Ольгу Мороз у її квартирі знайшла старша сестра Ганна Мороз. Жінка пригадує, у Ольги були порізані пальці, неначе вона від чогось захищалася. Смерть відомої нетішинської журналістки, за висновками судмедекспертизи, наступила від удару по голові якимсь тупим предметом. Одразу після вбивства у березні 2015-го у поліції сподівалися, злочин розкриють, можливо, навіть за гарячими слідами. І давайте просто зараз пригадаємо, про що відтоді повідомляли правоохоронці. Експертизу проводить експерт Шепетівського міжрайонного бюро СМЕ. В середньому судово-медична експертиза, відповідно до документів Міністерства охорони здоров'я, триває місяць. Ну, якщо є якась складність і необхідно провести ще додаткові дослідження, тому цей срок може бути набагато довший. Розкриття вбивства перебуває у мене на особистому контролі. Створена слідча оперативна група з числа досвідчених працівників як карного розшуку, так і слідчих підрозділів. Перша версія по непрофесійному ґрунті, вона ж перевіряється, ну, вона не знаходить свого підтвердження на сьогоднішній день. Скоріше за все, що версія на побутовому ґрунті. Акцент ставиться на побутові якісь сварці чи побутових якихось непризнаних відносинах, які виникли раптово. Минуло більше року, але нових фактів про злочин правоохоронці не повідомляють. Схиляються, як і раніше, до версії на побутовому ґрунті, з чим категорично не погоджується Ганна Мороз. Якби воно було на побутовому, то там не було б так все ідеально прибрано. Я схиляюся до професійної діяльності, але свідків нема, як таких, і доказів надто мало по експертизі навіть. Сьогодні і сестра Ольги Мороз, і її колега-журналісти просять поліцію і громадськість не забувати про цю справу, бо забуття – шлях до безодні. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.